вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. 15 років за ґратами або довічне ув'язнення. У Дніпрі передали до суду справу зрадника. У Дніпрі згортають пункти незламності. Чи поновлюватимуть їхню роботу? Кукурудзяна запіканка, гороховий кисіль та вишневі цукерки. Журналісти відкритого зібрали цікаві рецепти для пісного столу. Одягайтеся тепліше. У найближчі кілька днів синоптики обіцяють похолодання. Про це та інше більш детально. Довічне ув'язнення загрожує запроданцю. У Дніпрі судитимуть ворожого агента, який коригував ракетні удари по місту та здав окупантам координати сил протиповітряної оборони. Зрадника затримали у жовтні 2022 року. За даними слідства, з серпня по вересень чоловік передавав інформацію про місця дислокації переміщення ЗСУ, розміщення блокпостів, об'єктів критичної інфраструктури, основних транспортних магістралей і залізничних вокзалів області. Також надсилав ворогу відео роботи ППО та координати розташування сил протиповітряної оборони з посиланням на Google Maps. Вилучили наркотиків на понад 7 мільйонів гривень. У Жовтих водах на Дніпропетровщині затримали 12 учасників організованого злочинного угруповання. Вони займалися вирощуванням канабісу та збутом амфетаміну на території міста. Організатором наркобізнесу виявився 32-річний місцевий. В нього було 11 помічників, серед них і 16-річний хлопець. Правоохоронці провели 23 обшуки, у тому числі на території Кіровоградщини, де зберігались наркотичні речовини. Фігурантам загрожує до 12 років позбавлення волі. Риби на мільйон гривень. На Карачунівському водосховищі на Криворіжжі спіймали браконьєра. Чоловік всупереч забороні через нерест рибалив з гумового човна. Наловив 212 кілограм. У сітки горе-рибалки потрапили сріблясті карасі, лящі, раки, окуні та щуки. Човен, знаряддя лову, незаконно пійману рибу вилучили до рішення суду. Зазначимо, за тиждень з 20 по 26 березня рибоохоронний патруль зафіксував понад 50 порушень у сфері охорони водних біоресурсів. У зловмисників вилучили майже 300 кілограм риби. Шкода довкіллю – практично 1 200 000 гривень. У Дніпрі згортають пункти незламності. Відповідне рішення ухвалила міська комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Протокол оприлюднений на сайті мерії. Причина – мало відвідувачів. Тому роботу теплих прихистків переводять в режим «готові до відкриття». За збереження матеріальних цінностей відповідальні керівники підприємств та організацій, на території яких діяли пункти незламності. Крім того, в разі необхідності посадовці мають поновити роботу пунктів впродовж 2 годин. У Дніпрі продовжують імунізувати від COVID-19 дітей від 5 років. Вакцинальна кампанія стартувала торік у грудні, коли місто отримало дитячі вакцини. Медики кажуть, актуальність щеплень в умовах воєнного стану зростає, бо інфекційні хвороби поширюються швидше, коли люди мігрують. У медзакладах є вакцина Pfizer для дітей від 5 до 12 років, а також для дорослих, яку дозволено вводити з 12-річного віку. Лікарі наголошують, батькам не варто хвилюватися. Аналіз показав, малеча добре перенесла перше щеплення, побічних реакцій не було. Лише, як і в дорослих, був кілька днів м'язовий біль. Мінімальний інтервал між першою та другою дозами – 21 день. Між другою та бустерною – півроку. Я вивчала цю тему, я бачила реакції на вакцинацію у дорослих та у дітей з 12 років. Вони мене не лякали, це досить стандартні реакції, тому я за вакцинацію. Мої діти щеплені всіма вакцинами, які за календарем та поза календарем. І можу відмітити, що діти, які мають повний курс вакцинації, плюс додаткові, хворіють дійсно менше. Avec amour de France. Французький волонтер Ів Ньорд завітав до Дніпра. Це вже його друга поїздка до України. Перший раз приїздив у липні, тоді рятував переселенців. Нині, аби допомогти медикаментами. Для того відвідав один з гуманітарних складів міста. Там волонтери шукають та доправляють ліки на передову. I'm very proud to spend
Я побачив державу, яка бореться за демократію та свободу. Коли в серці Європи розпочалася кривава війна, він не зміг залишитись осторонь. Ів Ньорт в цивільному житті працює у французькому національному парламенті. Та вже як рік чоловік-волонтер. В рідній Франції допомагав українським біженцям. Потім зрозумів, допомога з-за кордону не така ефективна, тож влітку приїхав до України. Привіз бус продуктів, ліків та медобладнання. Нині у Дніпрі, аби зрозуміти, яка допомога потрібна саме зараз. Це не офіційний візит, аби проконтролювати. Я тут, бо я теж волонтер. І хочу бути результативним у Франції. Відчути те, що відчувають українці кожен день. Та ефективно допомагати волонтерам в Україні. Спочатку був у Києві, потім поїхав до Харкова і нарешті завітав у Дніпро. Тут зупинив увагу на одному з гуманітарних складів. Не одразу були зрозумілі потреби, бо все настільки швидко просувалося від початку, що потреби змінювалися кожного дня. Тож до моменту, коли вже все трохи устаткувалося, тоді вже стало легше. Дніпровські добродії вирішили – допомагатимуть бійцям ліками та медичним обладнанням. Майже весь час на складі волонтерить Роман. Ще навесні 2022-го він дивом вирвався з окупованого Маріуполя разом з дружиною та дитиною. Той страшний місяць перед очима і досі. Готовили на кострах, возле домов. Там. Води не було, один раз воду нам привозили українські воєнні, то там чудом довезли, самоліти залітали, постійно бомбили. В общем, кое-как набрали там по баклажці води, буквально там давали в одні руки. І вода не питьова, а технічна там составка. Ну, що могли, то робили. Через день я цю машину побачив, її вже, вона була взорвана, стояла. Гуманітарний склад працює вже рік. За цей час налагодили комунікацію як з українськими волонтерами, так і з міжнародними організаціями. Нині ж вся увага на медицині. Ми завозимо товари медичного призначення, тобто це бінти, спеціальні протиопікові налипки, жгути, турнікети, різні гігієнічні засоби, тобто є мазі там протибактеріальні, там такі різні, ну протигрибкові, наприклад, для ніг дуже в ходу. Ліжка у нас стоять хірургічні, дуже добрі. Да, вони бушні, але вони всі в робочому стані, вони дуже добрі. А ще волонтери власними силами ремонтують та відвозять автівки військовим. Напередок за останні кілька місяців роботи їх перегнали зо 30. Кажуть, без допомоги іноземних колег їм би було набагато важче. Я хочу побажати, щоб Україна перемогла. Я хочу побажати, щоб всі сім'ї, які зараз роз'єднані, були разом, а ви були вільні. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Від Європи Кам'янському міський голова Андрій Білоусов взяв участь у конференції з представниками Європейського інвестиційного банку. Захід відбувся у Люксембурзі. Кам'янчани доєдналися до спілкування онлайн. В конференції взяли участь керівництво Європейського інвестиційного банку і віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Кубраков. Головна тема діалогу – надзвичайна кредитна програма з відновлення України. Вона фінансується Європейським інвестиційним банком. Установа постійно підтримує Україну і, зокрема, Кам'янське. Завдяки інвестиціям зараз у місті реконструюють 11 та 16 ліцеї. Коштом банку також планують капітально відремонтувати і кілька медичних закладів. Перш за все, від себе особисто та мешканців незалежної України висловлюю щиру подяку світовій спільноті за вашу підтримку та фінансову допомогу в цей нелегкий для нас час. В цьому році ми плануємо приступити до реалізації реконструкції двох наших лікарень. Це лікарня номер 9 та лікарня номер 8, які також пройшли конкурсний відбір європейським банкам і планується виділити сюди 9,2 мільйона євро. Проект передбачає як внутрішні ремонти, зовнішні ремонти, благоустрій території, а також закупка нового обладнання. Ми не можемо затягувати з інвестиціями в українську економіку. Ми не можемо чекати навіть один день. Реконструкція України розпочнеться прямо зараз.
Гастролі заради відбудови України. Артисти Дніпропетровського театру опери та балету вирушили у благодійний тур країнами Балтії. Митці вийдуть на сцену театрів Талліна, Риги та Вільнюса з концертом «Моє ім'я – Україна». Зібрані кошти передадуть на відновлення закладів культури, які зруйнували російські окупанти. Гастролі триватимуть до 5 квітня. Артисти представлять глядачам відому класичну оперету Імре Кальмана «Містер Ікс». У виставі задіяні солісти опери, артисти хору, балету та симфонічний оркестр. Перевірять якість робіт погодою. На проспекті Миру у Дніпрі очищують і ремонтують зливову каналізацію. Комунальники вже демонтували дощоприймальні камери, почистили оглядові колодязі та промили систему до Донецького шосе. Паралельно з реконструкцією на проспекті укладають асфальт. Зараз дорожні роботи призупинили через дощі. Та комунальники кажуть, це їм на користь. Промоніторять, як нові дощоприймачі впораються з опадами. Старі колодязі, які були тут побудовані без приймачів, ну, без приямків, вони там і з бетону є, тут і з кирпича, всі вбираються і робляться нові капітальні з монолітного бетону, з новими дощоприймальними решітками. Промивається колектор. Бригадою вже промито близько 800 метрів колектору і аж до Донецького шосе. Дніпро квітучий. Городян закликають зробити місто ще зеленішим і красивішим. Пропонують висаджувати у дворах поблизу установ та на територіях підприємств дерева, кущі і квіти. Але перед посадкою порадитися з фахівцями, щоб і гроші на вітер не спустити, і рослини прижилися. Постійний розвиток площі зелених територій в нашому місті і така увага до аборигенних видів. Тобто видів, які притаманні для нашої природної зони, не є завезеними, так званими інтродукованими, які можуть певним чином псувати біологічне різноманіття, зокрема рослинне. Корисні поради дніпряни можуть отримати від фахівців ботанічного саду ДНУ. Вони розкажуть, як правильно вибрати рослини та як за ними доглядати. Це дозволить людям розуміти хоча б те, що в наших умовах може зростати, що можна використовувати в умовах міського озеленення, а чого не варто взагалі займати. А на алеї поблизу монумента «Вічна слава» працюють професіонали. Будять троянди від зимового сну. Зеленбудівці кажуть, квіти перезимували добре, морозів сильних не було, тож всі кущі вціліли. Та все одно робота є. Треба розгорнути, прополоти та обрізати троянди. На поготові й тюльпани. Скоро радуватимуть цвітом дніпрян та гостей міста. Цей голос ви точно чули, або коли їдете на роботу, або просто гуляючи вулицями міста. Сьогодні ми розкажемо, а головне – покажемо вам ту, яка підказує зупинки та нагадує, що їздити зайцем – то негарно. Діана Оніжко – голос трамваю. Як мешканка Дніпра стала бренд-войсом трамваїв Дніпра та чому дівчина, яка жодного дня не працювала в депо, знає все про електротранспорт? Наша Ольга Величко – далі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Королевка. Оголошує назви зупинок, сповіщає про роботу в салоні кондуктора та нагадує про вже давно забуті ковідні маски. Моїм голосом озвучуються зупинки в 15-му, 11-му, 16-му, 12-му та першому маршруті. Діані 29. За першою освітою дівчина-режисер естради та масових свят, за другою – психолог, родом із Дніпра і в Дніпрі, підказує пасажирам трамваїв маршрут. Мені приємно, коли я стою на зупинці, проїжджає трамвай і лунає мій голос. Ну, це так. Але люди не здогадуються навпроги, хто записував, тому я так можу так трошки посміхнутися собі. А записувала всі трамвайні повідомлення Діана разом зі своїм батьком. Силовая прийом. Пан Дмитро знає все від А до Я про роботу трамваїв. Чоловік 26 років працює слюсаром-механіком у депо. По крихтах збирає та розбирає електронні плати. От, бачите, це таке все, як називається, творчий безпорядок. У цьому творчому безладі і ремонтується вся електроніка трамвайних вагонів. Щоб знайти поломку,
Треба подключить источник питания, прибором промерять, где какие напряжения не проходят. Что может быть даже попробовать, что греется, нагревается. Скорее всего, деталь испорчена. Можно на поиск неисправности, да, потратить много времени. Електроніка сложна. В трамваї дуже сложна електроніка. Так, одного дня керівництво підприємства запитало, чи може бригада зробити щось, що буде автоматично інформувати пасажирів. В Германії, откуда поставлялись вагони, у них прив'язана вся радіофікація і транспортне табло, яке показує номер вагона, прив'язана к радіо, все. Там по радіосв'язі передавалася інформація, все це настраювалося. У нас ця система вона не буде працювати, навіть якщо нам її поставлять сюди. Тому вони все це ізяли ще там. І в нас не було радіоінформатора. Нам туди в будь-якому випадку щось треба було ставити. Так і народився інформатор. Хто буде начитувати, все теж довго не думали. Дмитро жартує, кастинг не влаштовували, а відразу запропонував спробувати своїй доньці. Я приїжджала до батьків, і ми записували на техніці мого брата комп'ютер, мікрофон, навушники, все, що було, все домашнє, все його. Все начитане оброблював пан Дмитро сам, був таким собі саунд-продюсером. Довго я возився, поки відходив від комп'ютера, потім опять садився за нього. Записали, по-моєму, перше там час з чим-то, ну, черновика. От цей час треба було все 10 разів прослухати. Можливо, мій голос в запису і в житті звучить трошки по-різному, але ніхто не здогадувався. І я могла там звернути увагу, о, Діанка говорить. Вулиця Столярова. Вихід до парку імені Лазаря Хвоби. Не даються букви, коли там ЖШ поряд. Складно начитувати довго. Ну, тобто перший маршрут, він достатньо довгий. І під кінець вже починається ж-ж-ж, ось таке, і вже каша. І треба робити невеличку паузу, щоб відпочити і тоді перезаписувати заново. Аби пасажири інформацію чули краще, динаміки розмістили і в салоні, і з вулиці. У вагоні стоїть 4 динаміка. И мы поставили 2 динамика наружу, но оказалось громко, поэтому отказались от одного динамика, оставили только один. Объявлять зупинки – це потрібно. Багато людей не з міста Дніпра, багато приїхало. У зв'язку з карантином проїзд у міському транспорті дозволено тільки при наявності засобів. Десь середнього віку, мені здається, що, можливо, це відома людина або театрал. Скільки років? Ну, можливо, 40, можливо, 45. Ну, так, може, ну, так здається. А насправді це молода дівчинка і вона сидить попереду вас. Зрозуміла. Ось це голос трамваю номер 1. Її звуть Діана. Виявляється, що і для водіїв голос трамваю був секретом. Наступна зупинка – центральний ринок. Хочу сказати, приємний голос, дуже файно об'являє. Нам подобається, і нам, як водіям, не приходиться витрачати час на і озвучувати зупинки. Діана каже, трамвай озвучити озвучила. Тепер мріє. Маю бажання озвучити якийсь мультфільм, це цікаво. Наступна зупинка – вулиця Січових Стрільців. А вже завтра у третій серії циклу сюжетів «Голос Дніпра» ми познайомимо вас із тими, чиїми голосами розмовляє дніпровська підземка. І це не один голос, а відразу два. Хто ці люди? Дивіться завтра у вечірньому випуску новин тільки на телеканалі «Відкритий». Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».Пісний стіл 23-го. Що на ньому? Чи можна насититись стравою, в якій немає м'яса? Та які традиційні рецепти з минулого повертаються в український раціон? Кухарі Дніпра під час Великого посту дали відповіді на ці питання. Куштувала журналістка «Відкритого» Ксенія Симоненко. На столі – гречена каша з грибами, перлова з овочами, пшеничне з запеченим яблуком та з корицею, гороховий суп, кукурудзяна запіканка, квашені овочі та яблука, страви з прісного тіста та бобових, родзинка програми, квасоловий паштет з волоськими горіхами, з напоїв калинник та киселі, м'ятний та гороховий. В якості десерту – вишневі цукерки. У кожної родини є свої традиції, і які
передаються з покоління в покоління. І ось потрошку ми зібрали і приготували ці страви. Вони дуже корисні і насичають організм. Приготували й книж. Це закритий пиріг із прісного тіста та сквашеною капустою. Інколи готується з грибами або картоплею. Ця страва має велику історію. Вона передавалась із покоління у покоління та її традиційно випікали на свята. Навіть Котляревський описував книж у своїй Енеїді. Крім того, наші пращури багато квасили. І огірки, і помідори, і навіть яблука. Рибу на піст можна було з'їсти лише один раз – на Благовіщення. Це ошибочне мнение, що в пост ми завжди їдимо так би, на голодняк. На самом деле здесь огромное количество белков, это растительный белок, то же самое там горох, бобовые, большое количество круп, которые дают возможность насыщения. На пісному столі бачимо й дивовижну корзинку з тіста. Наші бабусі готували такий їстівний посуд. Загалом прикрашати їжу як витвір мистецтва та гарно її подавати – частина українського менталітету. Щоб насититись, воно має бути візуально привабливе. Тобто, отримати не тільки гастрономічний екстаз, а й візуальний. Тобто, якщо воно виглядає привабливо, воно буде і смачніше. Українцям треба повертатись до свого культурного коду, переконана пані Олена, голова Асоціації рестораторів та готельєрів Дніпра. Молодь добре знається на європейській, американській та азіатській кухнях. Як наслідок, сучасні діти знають слово смузі, але нічого не чули про кисіль. У нас був такий, проводили ми експеримент. Тобто у нас я давала гамбургер, піцу і пиріжок. І ставила дітей і говорила, що ви візьмете перше. Перше у нас хватали гамбургер, ушов гамбургер, далі. Піца, а пиріжок? Та ні, не хочу. Посуд грає особливу роль в українській кухні. Здавна у нас він був переважно глиняний або дерев'яний. Глиняний посуд, він добре зберігає температуру, усі корисні властивості. Тобто страва залишається гарячою, смачною і не виходить нікуди їхні всі властивості смачненькі. Перед тим, як насипати, потрібно добре перемішати, щоб потрапила і гуща, всі смаколики, котрі є у цій страві, щоб вони усі потрапили до нашої тарілочки. Ксенія Семененко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». І до спортивних новин. Дніпрянка Світлана Соручук посіла призові місця на чемпіонаті світу з легкої атлетики серед ветеранів спорту. Участь у змаганнях беруть спортсмени 35+. Турнір категорії «Майстер» проходить у польському місті Торунь. Україну представляють 74 легкоатлети. Серед них – потужна команда з Дніпра. Спортсмени борються за нагороди у метанні спису і диска, штовханні ядра, стрибках у висоту. Серед останніх здобутків команди Дніпра – золото в метанні диска та срібло у штовханні ядра. Ці медалі у загальну скарбничку додала Світлана Соручук, викладачка Дніпровської дитячо-юнацької спортшколи номер 7. А Віра Попруга перемогла у чемпіонаті Європи з шашок 100. Турнір серед молоді до 27 років фінішував у Польщі. Українська збірна, у складі якої були 7 гравців з Дніпра, Запоріжжя та Кам'янського, виборола 8 нагород різного гатунку з 18 можливих. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи номер 9 Віра Попруга за підсумками 9 турів довготривалої 6-годинної боротьби завоювала золото. Цією перемогою спортсменка підтвердила свій минулорічний чемпіонський статус. Торік шашистка також стала чемпіонкою Європи у бліці. Пентагон розробив гральні карти, які допоможуть ЗСУ відрізняти на полі бою зброю НАТО від зброї ворогів. Про це повідомляє The New York Times. У колоді 52 фото різних систем, їхні назви, країна-виробник, куди експортується та основні види снарядів. На картах зображені танки, бронетранспортери, вантажівки, зенітні установки, артсистеми. Карти надрукують впродовж квітня. За словами чиновників, вони будуть доступні американським та українським військам, а також арміям НАТО. Раніше Пентагон вже випускав подібні карти. Там була китайська, російська та іранська військова техніка. Чекаємо на морози. В найближчі кілька діб температура вночі опускатиметься нижче нуля. Вдень підніматиметься до плюс 5, максимум плюс 7 градусів. Потепління слід чекати вже на вихідних. З квітня синоптики прогнозують досить швидке підвищення температури. В середньому повітря у другому весняному місяці прогріватиметься до плюс 11.
Весна у нас цього року наступила на тиждень раніше, ніж звичайно. Середньодобова температура через нуль перейшла 21 лютого. На тиждень раніше середньобагаторічної дати. Через 5 градусів температура середньодобова теж перейшла раніше, ніж норма. Тобто весна йде невпинно. На цьому в мене все. Тримаймо стрій. Ми – мужня країна, Україна.